Житлову багатоповерхівку на Майдані Незалежності 5 просвічують тепловізором. На прохання її мешканки Олени. Через термограму свого будинку жінка бачить, як через нещільні дерев'яні двері під'їзду втікає тепло, за яке вона сплачує чималу суму. Не знаю, як сусіді, наприклад, ми за одну кімнатну квартиру минулого місяця заплатили за тепло, трошки більше 900 гривень. Яка сума вийде за цей місяць, я не знаю, тому що були морози там і по мінус 20, і нас трохи... Ми мусили підключити лічильник, щоб у нас було тепліше саме в квартирах. Вхід у під'їзд – не єдине слабке місце цієї багатоповерхівки. Тепловтрати великі через розбиті або відкриті вікна. Ми бачили тепловтрати великі через неутеплені вхідні двері в під'їздах, за рахунок чого навіть в самих під'їздах тримається на поверхнях мінусова температура. Люди, замість того, щоб в під'їзді вже було тепло, а відповідно набагато тепліше в їхніх квартирах, витрачають тепло своїх своїх осель, своїх квартир на обігрів під'їзду. Висновок експерта – проблеми, виявлені у цьому будинку, типові для більшості рівненських багатоповерхівок. Це точно речі, через які люди платять більше. Наскільки це потрібно розраховувати, тобто це, на мою особисту думку, це десь в районі 10%. Тобто, якщо у вас платіжка 1000 гривень в місяць, то теоретично, якщо утеплити двері, поставити якісні вікна в під'їздах, подивитися на рахунок можливих тріщин і заклеїти їх, то ви можете платити там 920-930 гривень. Це лише перший малозатратний крок на шляху до того, аби споживати менше тепла. Як діяти далі, аби при мінімальних затратах на заходи з енергоощадності був максимальний ефект, підкаже енергоаудит. Тобто комплексне обстеження стін, покрівлі і внутрішніх мереж будинку. Видно, де двері, де вікна, от зразу над нами на моніторі. От я хотів, в принципі, може повністю побачити, може навіть вночі, як це виглядатиме. Ми будемо знати проблеми, наш голова СББ, сподіваюся, щось зробить. Рівнянам, які живуть у багатоповерхівках чи приватних будинках і хочуть виявити слабкі місця, представники екоклубу радять звертатися до них. До нас просто телефонують в офіс люди, які кажуть, що знайшли цю інформацію в інтернеті, на нашому сайті. І ми домовляємося про зустріч, власне, на їхньому будинку. За допомогою тепловізора показуємо, що можна поліпшити. Термограму будинку громадські активісти роблять безкоштовно. Єдина умова – тепловізійні зйомки мають відбуватися за мінусової температури на вулиці. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».